Комічні ситуації, любовні лінії та буденні проблеми близькі кожному. Усе це про виставу «Пристрасті на мільйон». Ця романтична комедія через багато років повертається у репертуар Рівненського драмтеатру. Тепер у неї нова назва та абсолютно інший склад акторів. Режисер-постановник сподівається, що після перегляду картини кожен зможе винести із неї якийсь урок. Чому ця вистава? Тому що ця вистава користувалася попитом у глядачів. 7 років тому вона була в репертуарі. Вона була під іншою назвою, але це хороша італійська комедія, хороший драматург, і вона не просто комедія, вона несе ще й глибокий зміст. І я сподіваюся, що всі глядачі, хто прийдуть на цю виставу, чи на прем'єру, чи після, обов'язково винесуть звідси багато-багато для себе особисто. Червоною ниткою через виставу проходить тема родинних відносин, збереження дому та порятунку сім'ї як головної опори в житті кожної людини. Головний герой твору – батько італійського сімейства Леоніду Папагато, який постійно шукає нові шляхи заробітку. І от одного дня він вирішує зіграти по-великому і зважується на чималу аферу. Однак, як поділився із нами виконавець головної ролі Віталій Зубченко, цю шахрайську схему придумала інша людина, а його герой для глядачів її лише розкриває. Ситуація написана авторами комічна, але передумови, так би мовити, повсякденні. Тому що вистава наша про кожного з нас, про кохання в першу чергу, тому що кохання займає величезне місце в нашому житті. Ну і, звісно, про елементарні речі, як прогодувати родину, де знайти харч. Такі речі, на які от мозок спрацьовує в мого персонажа, як здобути найбільшу можливість вичавити з себе. Актриса Галина Шарко у цій виставі гратиме Фіореллу, дочку головних героїв. Каже, ця роль знайшла великий відгук у її серці. Сподівається, що побачення на сцені глядачів здивує так само приємно, як і її саму. Це дівчинка, яка любить малювати листівки, це таке її натхнення, її розрада в її житті. Вона безмежно любить свого тата, вона готова слухати його монологи з таким захопленням, з такою любов'ю і з такою теплотою, вона завжди його підтримує. Мені це дуже імпонує, тому що в житті для мене мій тато також був таким чоловіком. І я дуже рада, що саме в цей період мені випала така нагода. Робота над постановкою вистави «Пристрасті на мільйон» розпочалася приблизно 1,5 місяці тому, а її прем'єра у Рівненському музично-драматичному театрі запланована на 21 квітня. Ангеліна Бурак, Олег Шаламай, телеканал ITV.